Добрий вечір, Одещина. Сьогодні в області все спокійно, обстрілів не було. По-перше, хочу привітати усіх одеситів з днем визволення міста від нацистських загарбників. Місто-герой Одеса пам'ятає своїх визволителів, і пам'ять про них назавжди залишиться в наших серцях. Минуло 78 років, і тепер уже інші нацисти, російські, бомблять нашу землю, окуповують міста і вбивають мирних жителів. Тому сьогодні вже онуки і правнуки тодішніх визволителів Одеси стали на захист нашої країни і показали, що є гідними нащадками своїх предків. В сусідній області наші військовослужбовці продовжують виконувати завдання по недопущенню прориву ворожих військ до Миколаївської області. Тим часом в Одещині все ще зберігається небезпека диверсійних дій противника, а також ракетних і авіаційних ударів. Бережіть себе! Тихо вам ночі. Слава Україні!